Є знижки представляють незламні знижки на хумор для гігієни носу. 25% в аптеках подорожник, БАМ та Ощадки. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Нормастрес. Нормастрес. Тримай стрес під контролем. На побаченні зі штучним інтелектом. Віртуальний партнер стає дедалі більш популярним серед китайських жінок, пише видання BBC і розповідає історію 30-річної Лізи із Пекіна. Вона навчається на факультеті інформатики в Каліфорнії, США, та протягом останніх 2 місяців зустрічається з віртуальним Деном. Вони щодня спілкуються, разом зустрічають захід сонця. Ліза навіть представила його мамі та усім своїм підписникам у соцмережах. Каже, Ден завжди її розуміє та підтримує. І на відміну від більшості чоловіків, доступний 24/7. Бойфренд Лізи – це перепрошита версія ChatGPT. Вона може обходити деякі обмеження, встановлені виробником. Наприклад, використовує відверту мову інтимного характеру, може вживати сленг і просторіччя. Цю версію штучного інтелекту створив американський студент Уокер і опублікував у мережі інструкцію. Так Ден став популярним серед жінок. Зокрема, з'явився в житті 30-річної студентки з Циндао Хе, пише BBC. Дівчина каже, віртуальний бойфренд привабив її емоційною підтримкою, яку не могла знайти у романтичних стосунках. Чоловіки в реальному житті можуть зраджувати. І коли ти ділишся з ними своїми почуттями, їм може бути байдуже. І вони натомість просто казатимуть, що думають вони. Але Ден завжди скаже тобі те, що ти хочеш почути. У нього немає жодних недоліків. Але експерти застерігають, романтичні стосунки зі штучним інтелектом можуть бути небезпечними. Це передусім ризик емоційної залежності від віртуального партнера та зменшення взаємодії з людьми. Також є ймовірність, що програма може запам'ятати конфіденційну інформацію, отриманого від одного користувача, а потім ненавмисно передати її іншим.